Цієї ночі росіяни завдали ударів по Селидовому зі Смерчів та ЗРК С-300. Ракетами пошкоджено більше 35 поверхівок, дитячий садочок, школа, гімназія. Сюди зранку приходять місцеві. Всім кортить побачити наслідки гучної ночі біля школи її колишні учні. 4 години. Извините. Було дуже громко. Навчальний заклад розташований в центрі мікрорайону. Поруч багатоповерхівки, і в них немає жодної квартири з цілими вікнами. Повилітали міжкомнатні вікна. О, двері, всі вікна повилітали. Ну, сестри ще хуже. Рядышком під'їзд. І що далі? Що ви далі будете? Ну, як що далі? Не знаємо, що ми далі будемо робити. Ждемо допомоги від міста. Людмила прибирає свою оселю. Тут скло, сміття, руйнування та суцільне горя. Селидове зазнала наймасовішого ворожого обстрілу за останній час. Проснулися, у нас вже ні окон, ні дверей, нічого. Спустилися вниз, а потім опять серія ударів була, коли ми вже в під'їзді були. Про те, що було цієї ночі, селидовчани будуть згадувати ще багато років. Рухнула і посипалась на мене. Я так думала, все, це к нам прилетіло. І це саме... Встала, почала дивитися, це саме... Это я уже убрала, здесь вот была вот здесь рама была, я это убрала, уже освободила. И прилетела форточка туда, в спальне на в угол залетела форточка в разные стороны. Со стены все слетело в спальне. В кожній квартирі зараз намагаються прикрити вікна, аби була можливість зимувати. Проснувся, окон нету, дверей нет. И все. Очень доволен. Жду помощи от города, может чем-то помогут. Головне зараз все прибрати, закрити вікна, забити двері, підрахувати збитки. Внаслідок цього удару багато житлових будинків пошкоджено, об'єкти інфраструктури пошкоджено. Наразі з'ясовуємо, які масштаби цих руйнувань. 15 рятувальників, їх 4 спеціалізовані автівки та їх же швидка допомога працювали тут ще з ночі. Внаслідок даного ракетного обстрілу зазнали пошкоджень близько 33 багатоповерхових житлових будинків, також 4 приватних житлових будинки та 2 двоповерхових житлових будинки. Внаслідок ракетного обстрілу зазнали поранень 5 місцевих мешканців, також одна особа загинула. Росіяни вкотре підло обстріляли українців, що мирно спали у своїх домівках. Масована ракетна атака на Селидове стала близько 4 ранку.